Вражаюче, незабутнє, феєричне, яскраве дійство благодійний фонд «Фортеця» влаштував для маленьких мешканців Таращі. Цього дня зібралися всі задля того, щоб відкрити дитячий ігровий майданчик, який встановили за спонсорської підтримки благодійного фонду «Фортеця» до Дня захисту дітей. До присутніх дітей, їх батьків та всіх, хто цього дня зібрався в міському парку, звернувся засновник благодійного фонду Олександр Ференець, зазначивши, що діти – це наше майбутнє, і наші добрі справи мають бути на благо підростаючого покоління. Ви знаєте, День захисту дітей – це свято не тільки для вас, дітки, а й для нас, дорослі, через те, що на нас лежить обов'язок по вихованню діток, забезпеченню їхнього чудового, щасливого дитинства. А дитинство – це та пора, яка за собою залишає хороші емоції, безтурботність і хороші спогади. Тож дозвольте сьогодні до свята від нашого благодійного фонду презентувати цей дитячий майданчик. Мені б хотілося, щоб на ньому гралися, веселились наші дітки і отримували ті позитивні емоції, які вони будуть згадувати як один із приємних моментів у своєму дитинстві. Ще раз їх святом і хочу подякувати, звісно, на сьогоднішній день нашому меру і мерії за підтримку у облаштуванні цього дитячого майданчика. Всіх святом, всього всім найкращого. Надали слово і міському голові Таращі Валерію Велієву. Завдяки голові благодійного фонду Ференець Олександру Борисовичу побудували цей майданчик для вас, щоб ви тут відпочивали, гралися, набиралися сил, тому що ви наше майбутнє. Наступаючим святом вас і всіх присутніх. Всього-всього вам найкращого. Перерізали стрічку і відкрили дитячий ігровий майданчик голова благодійного фонду Олександр Ференець та міський голова Валерій Велієв. Зокрема, на території, де тепер знаходиться дитячий ігровий майданчик, встановлені лавочки та урни для сміття. Олександр Борисович в інтерв'ю поділився, як благодійний фонд «Фортеця» дбає про підростаюче покоління. Ми всіма своїми силами сприяємо розвитку дитини, розвитку їхніх здібностей. Часто у нас багато заходів, починаючи із чергового відкриття майданчика, а ми їх плануємо відкрити і не один, і не в одному районі, і з багатьох проведення конкурсів, і багатьох програм по їхньому оздоровленню. Вони всі у нас прописані в нашій програмі. На цей рік часто будемо прикладати максимум зусиль до їхнього виховання, навчання і оздоровлення. Юних таращан цього дня безкоштовно частували солодкою ватою і морозивом. Про солодощі для дітей подбав благодійний фонд «Фортеця». Мультиплікаційні герої повели малят країною незабутніх вражень і розваг. Радість від того, що відбувалося на вже відкритому майданчику, переповнювала кожного з дітей. А дорослі, в свою чергу, дякували за організоване дозвілля для підростаючого покоління благодійному фонду «Фортеця». Подобається, гарне, веселе. Діти доволі. І ми, вчителі, доволі, що діти доволі. Дякуємо дуже благодійникам і всім, хто підтримав наших діток, що діткам є де погратись, повеселитися. Це дуже добре для нас, для наших дітей, бо зараз ще нема де сходити з дітьми. Подібного немає, це, напевно, перший. І це дуже чудова ідея, побільше б таких майданчиків на Таращі. Дякую. Ми дуже раді, що нашим діткам поставили такий майданчик.